Друзі, вікенд-шоу на М1 триває, і зараз цей раночок неділі стане ще прекраснішим. Так? Чому? Чому? Тому що у нас гості в студії. Так, ти що? Так, друзі, представляємо вам Том Сода у нас на нашому вікенд-диванчику. Привіт! Слухай, раді бачити. У тебе сьогодні дебют у вікенд-шоу, правда? Так, ще який. І зробимо все для того, щоб він запам'ятався якомога надовше, а можливо і на все життя. Нап'ємося. Нап'ємося, це точно. І, до речі, це сказала не я, прошу помітити. Та? Бо ти вже трошки якби не дуже вмієш говорити. Вона готувалася. Так, дивись, у тебе прем'єра пісні вийшла «Щасливі люди», і про неї дуже хочеться поговорити, тому що ти сказав про те, що ця пісня була написана імпульсивно. Так? Ні. Ні. Дякую. Пісня була написана не імпульсивно. Так. Вона чекала свого часу дуже довго. Вона написана була не мною, а авторами моєї попередньої пісні, особливо, яка завірусилася. От. Але імпульсивним був оцей момент прем'єри саме в цьому напрямку, як ми її представили. Ми наділили її контекстом, і оце було рішення імпульсивне. Я зайшов в Інстаграм, побачив, що Pride Month, і я просто зрозумів, що цей текст про цих людей, всі слова просто ніби набули нових сенсів, і тому ось це рішення було імпульсивним, і я дуже радий, що я це наважився. На жаль, в нашому суспільстві реакція людей часто буває, ну, неприємною, так? Як у тебе твої прихильники, твої читачі в соцмережах відреагували? Яка була реакція? Я не очікував такої невеликої кількості хейту. Ти вже планував, що зараз я думаю, вже все, зараз там всі відпишуться, зараз я буду по всім гей-клубам виступати і все. Розумієш, прикольно. Ну, якось концерти. Хочеться все ж таки не втрачати аудиторію, а навчати аудиторію. Взагалі наші люди стали більш толерантними і вони звертають увагу більше на людей. Я стільки отримав позитивних коментарів, навпаки, типу, клас, ти молодець, що ти про це кажеш. І слова підтримки від цих людей, це було дуже для мене важливо і приємно. Ну і плюс мені подякувала вся ЛГБТ-спільнота, майже вся. Майже вся? Майже ти перерахував вже, так? Ну, так, є такі там, знаєш, типу, о, йди со свої пісні, знаєш, ну, люди різні бувають. Не до пісень. Да, не до пісень. Ну, набагато серйозніше. У всіх свої проблеми, знаєш. Так, зараз. Так. У тебе є ще й така глобальна місія, так? Я так розумію, що саме за допомогою цього треку і взагалі за допомогою того, що ти розголошуєш цю історію, ти хочеш добитися або вкласти свою долю в легалізацію партнерства. Партнерство, так? Так, так. Для мене це дуже важливо, тому що в мене є друзі військові, так, ЛГБТ, і я знаю, наскільки вони цим переймаються, наскільки вони бажають того, щоб вони могли збудувати партнерство, в якому, яке буде мати права в цьому суспільстві. Це все, що я можу зробити для цього, розумієте? Сказати про це, показати. Тому що коли про це каже ЛГБТ-людина, її можуть якось не сприймати через призму того, що це її інтереси. А коли це людина зі сторони, яка каже, а вибачте, будь ласка, але у вас є права, а тут їх нема, давайте, може, щось зробимо для цього. І, на мою думку, це важливо. Я думаю, що нехай це стане трендом і нехай артисти почнуть про це говорити. Дивись, я правильно розумію, що ти навіть наголошуєш на тому, що ти не є представником ЛГБТ-спільноти, тобто ти, скажімо, людина зі сторони. Мені навіть мама телефонує, типу, після прем'єри кліпу, така, ну, мене ж такі батьки старовєри, так. І вона мені телефонує, типу, Артем, що це таке? Типу, що це за двіжуха вообще? Батя на фоні, що я мужикам в гараже скажу, знаєш, типу. І я такий, слухай, мам, а у мене наступна пісня буде виходити присвячена права, захищати права жінок. Я що, став жінкою від того? Ти артист, ти маєш не тільки там пісеньки співати. Ми зараз артисти, як раніше, пам'ятаєте, музика поза політикою. Музика не поза політикою. Музика має дуже великий вплив. І якщо я всередині країни транслюю якийсь контент, він має нести меседжі. І він має мати сенс. Тому цей контент, він про ці цінності, які ми маємо вже
прийняти. І та аудиторія, яка до цього не була готова, нехай, дивлячись на цей кліп, до цього звикає, що Київ, а я показав у цьому кліпі Київ, що він ось такий, він яскравий, в ньому дуже багато різних людей, які підтримують одне одного, люблять одне одного, цінують одне одного. І в незалежності від того, там, яка в них орієнтація, якого вони віку і так далі. Що за команда працювала над кліпом? Хто тобі допомагав? Як це все створювалося? Взагалі, ми цей кліп зняли умовно по дорозі з мого офісу в мій другий офіс. Ми там буквально за годину відзняли всі мої кадри, які необхідно. Всі інші кадри там брали то там, то там, то там, нам допомагали з цим. За день, буквально за день я його всі змонтував, я хотів встигнути на прайд, я не встиг на прайд, тому що ми до ранку монтували цей кліп, щоб видати його 16 числа, тому що це знамена дата. Тобто кліп було знято майже на телефон, так? Ну, да, тобто... На колінках. Це, і ще я вам скажу так, ми приїхали, я мав бути на заході від Київ прайду, ми приїхали на цей захід, там якась двіжуха незрозуміла відбувається, ми просто з нього поїхали, тому що ну, там це не було про свято, про щасливих людей. Там був у людей стрес, тому що прийшли різні люди, почали заважати цій справі всі. Ну, типу, ця двіжуха накрилася, і ми просто вирішили в один момент, що ми на це не будемо звертати уваги, ми все одно це зробимо, навіть в таких умовах це має відбутися. Ну, я думаю, саме зараз час подивитися, що ж у вас вийшло, що ви не знімали. І це кліп «Щасливі люди» від Томаса Оди. Давайте подивимось просто зараз. Таня хоче закрити мені рота, але я не дам їй це зробити, тому що ми продовжуємо вікенд-шоу, і у нас прекрасний гість Том Сода. Сьогодні, по-перше, вітаємо тебе з прем'єрою «Щасливих людей» на М1. Це дуже круто. Тепер можна дивитися цей кліп на М1 офіційно. Так, а ще тепер можна далі продовжувати говорити, що ти випустив не тільки кліп, а ще й мерч відповідний до цього кліпу. Скажи мені... Та-дам! Дякуємо! А ти хотіла напроситися одразу, так? Подаруєш нам. Так, давайте покажемо. Щасливі люди. Слухай, ну ти насправді такий соціально активний артист, і якщо погортати твою стрічку інстаграму, то там можна знайти заклики про створення зоополіції і про боротьбу за права жінок на роботі. Це ми долистали до березня твого інстаграму, а потім, я так розумію, були іще якісь інші заклики. Ти справді хочеш використовувати свою популярність задля от таких от соціально активних і важливих речей? А вже ж, тому що, ну я вважаю, що кожен, скажімо так, інфлюенсер має соціальний капітал. І ми маємо відповідально до нього ставитись, окрім того, що ми там інтертеймент якийсь робимо і розважаємо людей. Ми також маємо ці розваги ну, інтегрувати якісь меседжі, якісь сенси, які би змінювали наше життя на краще і звертали уваги. Ну, наприклад, про дискримінацію жінок, про їхні зарплати, про те, що зараз, якщо взяти відсотки по працевлаштуванню, то на посадах керівних менша кількість жінок, ніж чоловіків. Ну, така, на жаль, статистика. Це важливо змінювати. Я не кажу, що це мають бути якісь ваги, і ми маємо їх відміряти. Просто на це треба звертати увагу, щоб людоньки пам'ятали, що це важливо кожен день, що суспільство, воно може трансформуватися. І зоополіція – це також важливо. Цікаво, а зоополіція, а чим вона займається? Я просто чого питаю? У мене є одна шиншилка, яку, можливо, треба приструнити, знаєш, ніколи? Пес, який забагато гавкає. У нас зоополіція нічим не займається, тому що її немає. Але якби вона була, на мою думку, це було б дуже круто, тому що права тварин також порушують. А чого ти на мене дивишся? Я тебе захищаю. Ти не боїшся, як деякі наші артисти, займати і постійно пропихувати, скажімо, якісь от соціальні наративи, так? Не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що ми в першу чергу... Не падають охоплення, не відписуються люди. А вже ж падають, а вже ж відписуються. Ну, не може бути так, що всім людям все подобається. Але це привід для діалогу, для того, щоб цей прецедент почати обговорювати і знаходити якісь компроміси. Вислухати одне одного. Я дуже люблю, коли починаються срачі в коментарях, і люди там починають миритися в кінці. Типу, а, ну прикольно. Добре, я тебе зрозумів, я тебе розрозумів. І розійшлися. І це класно. І смайлик з келишками. Дзинь-дзинь, все, клас. Оце круто. Права
тварин і права жінок захищені, все хорошо. Тому, типу, це важливо, коли ми спілкуємося. Якщо ми будемо просто на це не звертати уваги, то воно так залишиться на місці. Тому я цього не боюся, це навпаки дуже класно. І я заходжу нову аудиторію. Ну, наприклад, люди, яким подобаються кошечки-собачки, також послухали мої пісні, почули пісню «Щасливі люди» і змінили свою думку про ЛГБТ-спільноту, розумієте? Тобто це така тікучка, яка, на мою думку, зараз, ну, взагалі дуже важлива. Тобто це ти клас. Всю творчість і популярність від цієї творчості конвертуєш в соціально важливі штуки. Чому я так вирішив? Тому що зараз я на цьому не заробляю. Ну, взагалі, це ж зараз історія така для себе. А оскільки я роблю це для себе, воно має хоча б не фінансову користь приносити, а соціальну і, типу, знаєте, візіонерську таку користь мені приносити, щоб я отримував від цього, ну, типу, плюсик до карми, я не знаю, як це назвати. Ну, ти молодець, що ти тримаєшся, що ти придумаєш такі класні підходи для того, аби досягати дійсно важливої мети. Ще одне питання я хотів би поставити, тому що Том Сода не так часто з'являється у нас в ефірі. Я би хотів, щоб він проанонсував те, над чим ти зараз працюєш. Я вже записав пісню, називається «Сама». Я хочу її презентувати в серпні. І таки присвятити її захисту прав жінок, особливо самотніх жінок. І вона про те, що треба виходити з токсичних стосунків, про самодостатніх жінок, що це також має значення, щоб жінки вірили в себе, в свої сили. Тому що зараз на жінок впала дуже велика, скажімо так, відповідальність. Зараз жінки витаскують. І важливо про це сказати, що це важливо, і щоб вони берегли себе, і щоб вони не... Да, права шиншил, мабуть, мають залишити. Але знайте міру, знайте міру. Тому що прийде до вас... Знайте міру, не слухай його, не треба прийде до вас зоополіція. Дякуємо тобі за цей візит. Тепер все в тебе випитали. Чекаємо наступної зустрічі. Чекаємо гості з новими роботами. Том Сода був сьогодні в гостях в Weekend Show, а ми продовжуємо далі.